У Слов'янську затримали грабіжників. Поліцейським охорони вдалося затримати злочинців, які вже неодноразово зазіхали на майно громадян. 31 березня наряд групи реагування Слов'янського міжрайонного відділу управління поліції охорони виїхав на вулицю Аеродромну. Бо до поліцейських звернувся мешканець міста та повідомив, що двоє невідомих вкрали його телефон та зникли з місця пригоди. Правоохоронці розпочали пошуки злочинців, затримали їх на сусідній вулиці. Ними виявились місцеві мешканці, раніше судимі. На місце була викликана слідчо-оперативна група Слов'янського відділу поліції. У грабіжників був вилучений речовий доказ – телефон. Про це повідомляє управління поліції охорони в Донецькій області.